розглянемо з вами задачу з параметром. Вона міститься в матеріалах ЗНО останньою і тому високо оцінюється. Поряд з розв'язаннями я буду намагатися деякі етапи оцінювати зразу і показувати, як можна цю складну задачу розбити на декілька простих, кожна розв'язана з яких буде оцінюватися кількома балами. Задача для всіх значень параметра А, для всіх значень параметра А розв'язати, розв'яжіть нерівність. Х квадрат мінус 2 помножити на корінь із А, що множиться на х, плюс 1. Все це множиться на 2 степені х плюс логарифм десятковий А менше за 0. Спочатку побачимо, що ця нерівність складається із двох відомих функцій. Це квадратична і показникова. Оскільки А параметр, то значить логарифм десятковий числа А – це теж параметр. Ця задача оцінюється 6 балами. Покажемо, як можна розбити цю задачу на декілька частин, кожну з яких, я повторюсь, будемо разом з вами оцінити 10 балами. Спочатку знайдемо область допустимих значень на змінну. Змінна у нас тут x. X квадрат існує завжди для будь-якого значення x. Сам x теж існує для будь-якого x. Сама показникова функція 2 степені x відома теж існує для будь-якого x. Значить, тут жодних накладань на обмеження змінної х немає, значить х належить від мінус безмежності до плюс безмежності. Але бачимо, що параметр А стоїть в першому випадку під коренем квадратним. А ми знаємо з курсу 8 класу, що корінь квадратний добувається з невід'ємних чисел А. В другому випадку А стоїть під знаком логарифму десяткового, а ми знаємо з курсу 11 класу, що логарифм обчислить тільки від додатних А. Значить, тут А невід'ємне, тут А додатне, разом спільне існування значення параметру або додатне. Тобто А належить від нуля не включно до плюс безмежності. Оскільки ця нерівність містить два види різних функцій, це квадратичну і показникову, то доцільно її розв'язувати узагальненим методом інтервалів. Значить, будемо розв'язувати дану нерівність узагальненим методом інтервалів. Для цього побудуємо функцію, яка є різницею лівої і правої частин даної нерівності. А саме, це буде х квадрат мінус 2 помножити на корінь квадратний з х плюс 1, що множиться на 2 степені х плюс логарифм десяткового від А. Для якої пункт А, область визначення вже знайдена,
Від мінус безмежності до плюс безмежності для змінної х. А а у нас від нуля до плюс безмежності. Ось оці два етапи вже можуть бути оцінено в один бал. Для абітурієнта, який має достатній і вищий рівень знань, це зовсім не важко. Тепер знайдемо нулі функції. Нулі функції, звісно, що на області визначення. На області визначення. Нулі – це що це означає? Ми знайдемо такі значення х, при яких функція обертається до нуля. Тобто оцей добуток має бути рівно нулю. Із курсу навіть середньої школи відомо, що добуток дорівнює нулю, коли хоча б один з множників дорівнює нулю. Ми не знаємо, який з них дорівнює нулю точно, тому маємо прирівняти обидва. Значить, дорівнює нулю x квадрат мінус 2 корінь із а x плюс 1 дорівнює нулю, або 2 степені x плюс логарифм десятковий а теж дорівнює нулю. Розділимо ці два рівняння на дві частини, бо це рівняння входить до основної програми курсу 8 класу «Розв'язування квадратних рівнянь», а це входить до програми курсу 11 класу «Розв'язування показникових рівнянь». Відомо, що квадратні рівняння розв'язуються в залежності від знаку дискримінанта. Знайдемо дискримінант. Дискримінант – це у нас b в квадраті мінус 4ac. Роль b у нас грає ось це число, мінус 2, помножити на корінь квадратний з а. Роль а грає одиниці, і роль c теж грає одиниці. Можемо записати ось наше а велике, b велике і c велике. Бо для деяких абітурієнтів складно знайти дискримінант, якщо у нас коефіцієнти складаються завдяки параметру. І так дискримінант у нас b в квадраті мінус 2, помножити на корінь із 2 в квадраті, мінус 4ac. Якщо розкрити дужки, то ми отримаємо 4а в квадраті мінус 4. І тут, якщо у нас дискримінант більше нуля, а що це для нас означає? Що 4а в квадраті мінус 4 більше нуля. І при умові, що а додатне, це означає, що а більше одиниці, бо а додатне, то це квадратне рівняння має два розв'язки, то х1 буде ось це мінус b мінус корінь з дискримінанта, тобто корінь за мінус корінь за мінус 1, а другий корінь буде корінь за плюс корінь за мінус 1. Тепер, якщо дискримінант буде рівне нулю, це означає, що 4а в квадраті мінус 4 дорівнює нулю. А враховуючи, що а у нас додатне, то це буде а дорівнює 1. То х1 у нас буде рівно х2. І це буде замість а ось сюди або сюди ми маємо підставити одиниці. І третє, якщо дискримінант менше нуля, тобто 4а в квадраті мінус 4 менше нуля, а за умови, що а додатне, значить а від нуля до одиниці, то
це рівняння розв'язків не буде мати. Якщо ми повністю розв'язали це квадратне рівняння в залежності від цього значення параметра А, і далі не просуваємося в розв'язанні цієї задачі або за браком часу, або за браком знань, то абітурієнту ще додають один бал до оцього одного балу. Тобто ось таке неповне розв'язання дозволяє заробити абітурієнту на ЗНО 2 бали із 57 можливих. А якщо перекласти це в 200-бальну систему, це може коштувати і більше. А враховуючи те, що мало абітурієнтів або доходять до цієї задачі, або правильно взагалі підходять до розв'язання цієї задачі, це дуже і дуже ціниться врешті-решт. Тепер розв'яжемо оце показникове рівняння. Ми знаємо, що 2 степені х – це невідома, це дорівнює мінус логарифм десятковий а. Ми для цього це число, яке стояло в лівій частині, перенесли вправо. І тепер, оскільки 2 степені х додатне для будь-якого х, то це рівняння, ось це рівняння, то якщо мінус логарифм десятковий а від'ємне або нуль, а враховуючи те, що а у нас більше нуля, тобто а у нас від одиниці до плюс безмежності, то оце рівняння показникове розв'язків немає. Якщо мінус логарифм десятковий від параметра а більше нуля, а це у нас можливо, коли а від нуля до одиниці не включено, то 2 степені х дорівнює мінус логарифм десятковий мінус логарифм десятковий від а буде рівносильно, що х дорівнює логарифму за основою 2 від мінус логарифм десяткового а. Як бачимо, ми з вами ще розв'язали одне рівняння. І якщо воно ось в такому вигляді розписано, то ми заробили ще один додатковий бал. Записано на дошці, разом вже коштує 3 бали із 6. Повірте, це достатньо, щоб збільшити свій рейтинг при вступі до вищого навчального закладу. А тепер придивимося на ці 2 рівняння. Ось подивимося уважно тут. Якщо а у нас більше одиниці, у нас і тут є. Тут більше рівна одиниці, тут більше одиниці. Якщо а більше одиниці, це рівняння має 2 розв'язки, а це рівняння взагалі не має розв'язків. Значить, виходячи з рівнянь, оце у нас було от перше рівняння, а оце друге. 1 та 2. Значить, будемо розглядати наступні випадки. Це у нас третій пункт в розв'язанні. Щоб розв'язати нерівність методом інтервалів, нам треба розставити ці корені на числовий промінь. І так, перший підвипадок, якщо а належить
від 1 до плюс нескінченності, то f від x у нас дорівнює нулю при x1 дорівнює корінь квадратний за мінус корінь квадратний за мінус 1, а x2 дорівнює корінь квадратний за плюс корінь квадратний за мінус 1. Тобто при таких значеннях х, бо при цьому а це рівняння не мало розв'язків. Разом ми маємо тільки два корені, які обертають побудовану нашу функцію в нуль. І ці корені розставляємо на числовому проміні x. Бачимо, що x перше відрізняється від x другого. І оскільки у нас корінь квадратний з а віднімають невід'ємну величину, а тут додають, то x1 менше за x2. А значить, тут у нас x1, ось тут x1, тобто корінь із а, мінус корінь з а, мінус 1. А тут x2, тобто корінь квадратний з а, плюс корінь квадратний з а, мінус 1. Оскільки у нас нерівність строга, для нас це означає, немає знака рівності, то розставляючи ці корені на числовий промінь, ми маємо їх видалити, щоб не було знака рівності. Ми отримали з вами три інтервали, розставляючи ці корені на числовий промінь. Тепер кожному з проміжків, які ми отримали при розстановці коренів на числовий промінь, ми маємо розставити знак. Це дуже просто робиться з огляду на геометричний зміст коренів, рівняння, з якого ми отримали. Це квадратне рівняння. Оскільки у нас старший коефіцієнт квадратного рівняння одиниці, більше одиниці, то значить це парабола графічно, і відки якої направлені вгору. Значить, тут у нас додатнє число, тут від'ємні числа по y, тут знову додатнє. Нам треба у нерівності які знаки вибрати? Менше за нуль. Значить, бачимо, що f від x менше нуля при яких значеннях x? При x, що належить від корінь квадратний за мінус корінь квадратний за мінус 1, аж до другого корінь квадратний за до корінь квадратного із а мінус 1. Другий випадок. Значить, при а дорівнює 1, тут у нас x1 і x2 дорівнює одиниці, а тут при а дорівнює 1 це рівняння розв'язків немає. Тому, якщо а дорівнює 1, то f від x буде рівне нулю при x дорівнює 1. І це єдине число ми ставимо на числовий промінь, виходячи з того, що на рівні строго, це число маємо видалити з проміжку. І видаляючи, ми розбиваємо числову вісь на два інтервали. В кожному із отриманих інтервалів ми зараз розставимо знаки. Значить, щоб розставити знак в цьому проміжку, ми можемо взяти число 2 і підставити замість х сюди 2, а у нас одиниці, тому у нас буде 4 мінус 2. Так, 4, 2 плюс 1 додатнє, тут 2 в степені 2 додатнє і а додатнє. Тут розв'язків немає, значить тут буде плюс. Візьмемо замість х з цього проміжку 0, підставимо сюди, знов таки буде плюс. Але у нас f від x має бути менше нуля, а у нас на цих отриманих проміжків y менше нуля не знайшлось. Тому таких х-ів немає. Тобто f від x менше нуля при x належить порожній множині. Третій випадок. Якщо у нас
А, якщо у нас А від 0 до 1. Від 0 до 1. Причому ні 0, ні 1 не включно, то подивимося сюди. Якщо А у нас від 0 до 1, тоді в перше рівняння немає коренів. А раз немає коренів, значить нічого ставити на числовий проміжок. А тут, якщо у нас А від 0 до 1, то це рівняння, ось це друге, має ось такий корінь, правда, записаний в незвичному для абітурієнтів вигляді, через логарифми. То f від x у нас дорівнює 0 при x дорівнює логарифм за основи 2 від мінус логарифм десяткового а. І ми це число маємо поставити на числовий промінь. На числовий промінь і видалити його в силу того, що в нас нерівність строга. І отримуємо теж два інтервали. Тепер тут значно складніше розставити знаки в кожному отриманому інтервалі. Ось цієї побудованої функції. Ну, для абітурієнтів я роблю таку пораду, що взяти конкретне число А з проміжку від 0 до 1. Ну, скажімо, А візьмемо 10 степеня мінус 2, тобто 1 соту. Навіщо нам 10 степеня мінус 2? Тоді у нас логарифм десяткового числа А буде мінус 2, але тут стоїть мінус, і буде логарифм за основою 2 числа 2. Тоді логарифм за основою 2 числа мінус логарифм десяткових від А буде дорівнювати одинички, бо тут 2, а логарифм за основою числа 2 і числа 2 – це 1, бо 2 в першого степені буде 2. Значить, якщо я візьму таке число А, значить, тут буде число 1, значить, тут я маю взяти число x, наприклад, 2, і підставити сюди замість А, ось 1 соту, воно корінь квадратний за 1 соту добувається легко, 1 десята. Замість x я взяв 2, тому тут буде число додатне. 2 в степені x, а x я взяв 2, значить, буде 4, да плюс, тут ми порахували мінус 2, 4 мінус 2, 2, буде додатне. Ну, для того, щоб не забули, якщо ось тут буде така шпаргалка, якщо А дорівнює 1 сота і x дорівнює 2, то f від 2 буде f від 2 буде 2 в квадраті мінус, значить, мінус 2 поділити на 10, бо корінь квадратний із 1 сотою 1 десята помножити на 2 ще x2 і плюс 1, і це множиться на 2 в квадраті. А логарифм десятковий від 1 десятої – це мінус 2. Тобто додатне число. Ну, це легко зрозуміти. 2 в квадраті 4 мінус 2 буде 2. І тут множник перший додатній. Якщо ми помножимо 2 додатних числа, то результат буде додатний. Аналогічно, якщо я візьму тут x, наприклад 0, то АА, значить, Якщо А 1 сота і x дорівнює 0, то f від 0 буде від'ємне. Чого? Бо у нас тут у нас 0, 0 тут додатне, а 2 нульової 1
а мінус 2, 1, мінус 2, мінус 1. Число мінус 1 від'ємне. І тепер побачимо, а нам треба знак який нерівності? Менше. Значить, це ці значення x, при яких y від'ємний. Ось вони, ці x. Значить, запишемо f від x менше нуля, при x належить від мінус безмежності до логарифм за основи 2 від мінус логарифм десятковий а. І так, тепер подивіться, якщо ми, ось тут я 5 хвилин тому казав, що за це нам дадуть 3 бали, якщо в третьому пункті розв'язано один випадок, перший, ще один бал, 4, якщо другий, 5, якщо третій, 6. Таким чином, задача повністю розв'язана. Ну, а тепер нам необхідно записати правильну відповідь, виходячи з цього повного розв'язання. Я деякі речі витираю з дошки для запису відповіді. І так, відповідь. Значить, при А. Ми бачимо, що А має бути при запису відповіді, про цей факт забувають. А якщо А від'ємне, то наша нерівність взагалі не має змісту, а значить і розв'язків. Але ми відповіді це обов'язково маємо вказати. При А, що належить від мінус безмежності до нуля, нерівність не має змісту, а значить і розв'язків. При А від одиниці до плюс нескінченності, одиниці не включно, наша нерівність має ось таку множину розв'язків, бо ось цей випадок ми виписуємо у відповіді. Значить, x буде належати від корня квадратного з а мінус корінь квадратний з а мінус 1 до корінь квадратний з а плюс корінь квадратний з а мінус 1. При а дорівнює одиниці, це другий випадок, нерівність не має розв'язків. Значить, це записуємо, х належить порожня множина. І нарешті при А від нуля до одиниці, все не включено ні нуль, ні одиниці, х буде належати від мінус безмежності до логарифму за основою 2 від мінус логарифм за основою А. Ось повна відповідь до даної задачі, яка є останньою, наголошую, в текстах ЗНО і максимально оцінюється в 6 балів. Хоча, якщо абітурієнт навіть не повністю осилює цю задачу, то він принаймні може заробити кілька балів. Або 1, або 2, або 3, або 4, або 5. В залежності від правильності розв'язання такої задачі. І на завершення хочу сказати, що неважко навчити учня розв'язувати задачі з параметрами. Важче навчити учня розв'язувати маленькі проблеми в житті. Я можу тут провести паралелі,
що навчитись задачі, розв'язувати задачі з параметрами, це значить навчитися мислити причинно-наслідковими категоріями. Тобто, якщо умови такі, то як розв'язати поставлену проблему, виходячи з цих умов? Як зміниться розв'язання цієї проблеми, якщо ми умови змінюємо? Це в житті дуже важка проблема, яка досі є нерозв'язаною. Як навчити дітей засобами математичної мови навчити розв'язувати життєві прості проблеми? Дякую за увагу.